На 3 тисячі більше. Директор департаменту освіти та науки міської ради заявила, що за минулий рік кількість учнів в одеських школах зросла на 3 умовні школи. Водночас 4 вечірні школи припинили свою роботу, адже їхня діяльність не передбачена законом. В минулому навчальному році навчалося на 3 тисячі дітей менше, ніж у цьому навчальному році. Тобто і цього року кількість учнів одеських шкіл збільшилась майже на 3 умовних заклади освіти, тому загальна кількість наших вихованців і учнів – 137 тисяч 139 дітей. Також Олена Буйневич підкреслила, що основне нарікання батьків про некорисну їжу виправлено. З квітня у школах почнеться нова епоха – без сосисок, але з овочевими салатами. Крім того, з меню викреслили продукти, які містять багато цукру та солі. У дитячих садках, на відміну від шкіл, система харчування простіша. У кожний заклад завозять однакове меню на тиждень. Різниця може бути лише в комбінації продуктів. Цього тижня – апельсини, а наступного – банани. Що стосується харчування перших-четвертих класів, меню, яке було базовим, доповнено відповідно до результатів анкетувань наших батьків. Основне нарікання, яке ми чули від батьків, це замала кількість овочів та фруктів і завелика кількість такого м'яса, як курка. Тому в меню внесли зміни, прибрали ті страви, які діти не їдять, ну і відповідно до нового санітарного регламенту, ви, мабуть, знаєте, ми прибрали з цього меню сосиски, ковбаси варені, те, що містить велику кількість цукру та велику кількість солі.